Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу показати вам, від якої глобальної катастрофи потерпає наша річка Сула. Подивіться на оці рибні особі білоглазки чи свинця, які її називають, вони ще зомбі, рухаються і зносять майже все на своєму шляху. Зомбі-риба не дає спокою багатьом людям, а більш за все вона не дає спокою флорі та фауні нашій річці. Ця риба сорна, вона відноситься до ротана. І треба знищувати, щоб її не було і по мені нашій річці. На даному відрізку річки глибина 7 метрів. Довжина цієї ями близько 30-40 метрів. Вся ця яма, як ви бачите, забита оцим сміттям. Це бідне щучення. Як воно там потрапило, десь під берегом, випадково його побачили в камеру. Що з цим робити, я не знаю. Всім пока, до скорих відосів.